Служба безпеки України підготувала проект закону, який обмежить візити до Російської Федерації частині українців. Документ ще не внесений на розгляд Верховної Ради, проте вже оприлюднений для обговорення громадськості. Кому не дозволять відвідати Росію та що думають з цього приводу сумчани? Далі у сюжеті. Українцям хочуть обмежити виїзд до Російської Федерації. Такий законопроект підготували в Службі безпеки України. Це обмеження може стосуватися усіх українських чиновників, крім працівників дипломатичних служб. Дозвіл на виїзд можна буде отримати лише із поважних причин – для лікування чи на поховання близького родича, підтверджуючи це відповідними документами. Йдеться у запропонованому проєкті. Пропозиція ще не внесена на розгляд парламентарів, проте документ оприлюднили для публічного обговорення. Думки сумчан з цього приводу неодностайні. З нашою Україною якби відносинами розірвали Україну з Російською Федерацією, тому я вважаю, що правильне рішення. В принципі, смотря яка цель виїзду цих чиновників. Якщо я думаю по роботі, то необхідно. А якщо це в личних цілях, то я думаю, не стоїть виїжджати їм. Я дуже розчарований цим не дуже розумним рішенням. Правильно. А чому правильно? Нечого туди їм їздити. Ну, а зачем їхати в країну агресора? У сумських держслужбовців своя точка зору. Насправді українські чиновники і так до Російської Федерації в стані війни в жодному випадку їздити не будуть. Тому цей законопроект, на мою думку, спрямований в першу чергу на тих насправді не українських чиновників, які працюють, можливо, на сторону країни-агресора. Я вітаю цілком цю ініціативу. Госслужащий, він же ж є госслужащий. Якщо це рішення Ради національної безпеки України, то і він повинен виконувати госслужащий. І не бути госслужащим. У нас нема туди дороги. Подивіться, скільки у нас на центральному кладбищі солдатів загинувших. Так що все правильно. Потрібно дивитись, по-перше, ранг чиновника. Якщо це чиновник на рівні місцевої адміністрації, то немає сенсу, я вважаю. Якщо чиновники високого рангу, можливо. Нагадаємо, на початку вересня набув чинності указ президента України Петра Порошенка про біометричний контроль для в'їзду в країну іноземців, в тому числі громадян Російської Федерації. Починаючи з 1 січня 2018 року, перетин кордону з країн, які становлять ризики для України, перелік цих країн затверджується Кабінетом міністрів України, має бути здійснений за біометричними паспортами або, тих, кого немає, має бути фіксація біометричних даних на кордоні. Також напередодні парламентарі ухвалили закон про гастрольні заходи в Україні, який передбачає, що російські артисти зможуть виступати в Україні тільки після узгодження із Службою безпеки. Тетяна Корнієнко, Олександр Сорбат. Новини СТС.